Ну а далі про амбітні плани на майбутнє одного з перспективних вітчизняних бійців змішаного стилю Ігоря Потєрі. Навесні цього року він здобув чемпіонський пасок в напівважкій вазі організації WWFC, після чого з'явилася нагода підписати контракт з найпрестижнішою світовою бійцівською конторою UFC. Саме під егідою цієї контори виступає зірковий Конор Макгрегор. Коли ж українець Потєря зможе дебютувати в еліті світових боїв без правил, як готується до наступного бою та хто буде його суперником, дивіться у сюжеті, а ми повернемося до вас за кілька хвилин із новою добіркою свіжої інформації. Зараз він завзято відпрацьовує хай-кіки, спарингує, охоче позує на камеру. Сентябрь-октябрь, дата ще точно неізвісна, поки я не можу це теж оголошати, як тільки мені дадуть. Двигай, все одразу, все узнаю. Вже восени Потєрі доведеться лупцювати не грушу, а опонента в клітці. І не в півсили, а на повну. Українець має всі шанси підписати контракт з найпрестижнішою світовою бійцівською конторою UFC. Для цього потрібно перемогти на турнірі, який особисто організовує президент вищезгаданої організації. Дана Вайт іщет молодих перспективних парней, молодих зірок, тому... Самый крутой здесь я, и я все сделал для победы, щоб прославлять свою родину. Потєрі, який провів 21 бій серед професіоналів, 19 перемог та 2 поразки, нині перебуває на пику кар'єри. Найкращий доказ цього – бій проти Георгія Лобжанідзе і впевнена перемога у другому раунді. Через под руки, так даже с под руки пытается нанести. И это конец. Да, это конец. У нас победа нашего украинского бойца Игоря Потєрі. Новый чемпион и пояс в Украине. Та зараз протобій Потєрі намагається зайвий раз не згадувати. Концентрується на собі та поволі звикає до звичного ритму тренувань. У меня еще подготовки такой особо нет. Сейчас только начинаю так восстанавливаться. Я делал операцию на носу. Сейчас вот... Третью неделю я начал полноценно тренироваться, чисто работа на технику. После этого я планирую улететь в Штаты и там уже проводить подготовку. Саме в американському Лас-Вегасі і відбудеться доленосна для українця сутичка. Протистоятиме нашому бійцю поляк, ім'я якого наразі тримають у таємниці.